Підбивати підсумки року буває і радісно, і боляче. Баланс невдач і досягнень красномовно демонструє – немає суцільних зрад, як і не буває самих тільки перемог. Обставини життя коригують плани і примушують перерозподіляти зусилля. А от з державними фінансами так не вийде. Депутатські фонди розраховані на конкретні цілі та задачі. На всі потреби їх не вистачає. Чи можливо виконати обіцянки, дані виборцям, і ніколи не образити? Знімальна група 9 каналу спробувала з'ясувати на прикладі звіту депутата міської ради Дніпра Григорія Гельфера. Проблему будинку номер 3 на вулиці Писаржевського ми вперше почули на зустрічі депутата міської ради Дніпра Григорія Гельфера з мешканцями його округів 21-го і 53-го. Звітний період напередодні новорічних свят не обмежує спілкування лише подяками та подарунками. Люди приходять перш за все, щоб їх почули особисто. Паперовому листуванню вірять не надто. Представники проблемного під'їзду на зустрічі з депутатом – подружжя Труш. Коли гололед, коли вода, зараз пройти неможливо, ми йдемо під домом наступним. Там отакий покат. Коли буде гололед, ми там не пройдемо, тому що там скользко. А тут отакий от. Ну, от ви подивіться, які там ями. Є просьба у вас? Просьба така, щоб нам було устроїли це. Ми в плані, я слышу, але тільки акцентують другий під'їзд. А нам треба, щоб цей кусок от двора зробили. Стоїть вода, і виходить, що ремонт вокруг одного під'їзду можна зробити, а вокруг другого вже денег немає. Звісно, що люди з другого під'їзду, вони дуже обіжені, я їм клятвенно обіцяю, що в наступному році. Такі скарги допомагають обранцю та його помічникам планувати роботу на наступний рік. Бюджет уже є, але витрачати доведеться ощадливо. Всіх недоліків не вгледіш, ба й більше, навіть за наявністю бюджетних грошей – 2 мільйони гривень на округ – не все виходить. Коли підрядчики приступають до роботи накануні Нового року і кроють крыши, коли йдуть дожди, там, ну, наприклад, це произошло в моїй рідній 71-й школі, це дуже складно. І цю систему, безусловно, треба як-то оптимізувати. Пані Лариса з вулиці Гусинка ділиться досвідом. Пильнувати за роботою підрядників доводиться особисто жильцям. Розповідає, що разом з помічником депутата чергувала на даху, аби не прогавити халтуру. Крышу как-то перекрыли. Я вместе с ними там в свои 75 лет торчала. Ну, сделать сделали. Уляна прийшла дякувати нібито й за дрібницю, подушки та білизну для дитячого садку. Але для молодої мами здоров'я і зручність дитини зараз головне. Тож від імені задоволених батьків прийшла разом з донькою Домінікою. Просили ми подушки з одіялами. Діти тепер сплять на м'яких, чистеньких, новеньких подушках і одіялах. 11 теплих під'їздів, 4 дахи, благоустрій 71-ї школи і дитсадка на Лівому березі, матеріальна допомога людям у потребі. Підсумки 2017. Наступний рік відпочинку теж не обіцяє. У мене от такі от стопки заявлень, ну, людей, і моя задача, ну, просто оптимизировать этот процесс, то есть выстроить приоритеты и постараться распределить те ресурсы, которыми я обладаю, значит, так, чтобы максимально, максимально выполнить наказы избирателей. Головне, каже Григорій Гельфер, не зволікати і звертатися до його приймальні. Всі, хто адекватно і вчасно сформулюють свій запит, можуть розраховувати на його втручання. Ольга Володимирова, Макс Бодріченко, новини 9 каналу.